Доброго вечора. Вчора вір'яни села Макотерти Рівненського району провели релігійні збори. 67 присутніх парафіян Української православної церкви Московського патріархату, за словами жителя села Олексія Концимана, заявили про бажання прийти до православної церкви України. Окрім цієї релігійної громади, згідно з даними заступника начальника відділу релігії та національності Рівненської ОДА Ігоря Соколовського, на сьогодні на Рівненщині бажання змінити конфесійну приналежність виявили ще 11 громад. Однак жодна з них не подала документів до Рівненської облдержадміністрації. Який механізм переходу релігійних громад згідно з законом про свободу совісті та релігійні організації? Хто користуватиметься культовою спорудою, якщо не всі члени релігійної громади підтримують перехід? Про це говоримо сьогодні з координаторкою громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Рівному Марією Цип'ящук. Пані Марія, вітаю вас. Ну і перше запитання. 17 січня 229 народних депутатів із 226 мінімально необхідних проголосувало за зміни до деяких законів України, зокрема щодо підлеглості релігійних організацій та процедури державної реєстрації релігійних організацій зі статусом юридичної особи. Іншими словами, визначили, як громадам змінити підпорядкованість від однієї церкви до іншої. Отже, як? Розкажіть. Саме так, дійсно, ці зміни набрали вже чинності сьогодні. І якщо ми говоримо тільки про релігійні громади, то, мабуть, спочатку треба пояснити, ким є релігійна громада. Так? Тобто це є мінімум 10 людей, яких об'єднує спільне бачення, спільна віра, спільна релігія і віросповідання. І така релігійна громада, вона повинна мати свій статут, тобто або своє положення, відповідно до якого вона діє. У цьому положенні має бути передбачено механізм скликання загальних зборів або релігійних зборів, як ви зараз сказали, чи конференції, чи там з'їзду, якщо це велика, можливо, релігійна громада. І має бути визначена кількість цих членів релігійної громади, за яких збори стають правомочними. Так можна його назвати умовно кворум загальних зборів. І ось, власне, закон, про який ви говорите, який був набрав чинності зміни 17 січня, він говорить про те, що якщо ця релігійна громада бажає змінити свою приналежність, своє підпорядкування певному релігійному центру, вона повинна скликати загальні збори. Такі загальні збори можуть скликатися на вимогу членів релігійної громади, не деталізує закон скільки, очевидно, це має бути також у самому статуті прописано. І тоді рішення про зміну підлеглості, воно приймається не менш як 2/3 тієї кількості громадян, які повинні бути мінімально для того, щоб загальні збори вважалися правомочними. От коли і хто визначає правомочність зборів і кількість представників на цих зборах? Сама громада у своєму статуті або у положенні. Тобто це вже відбувається, має бути не менше 10 громадян. От умовно кажучи, якщо в нас є 10, мінімальна кількість членів релігійної громади, які мусять бути зареєстровані, тому що це вже юридична особа, і її реєстрація відповідно підлягає державній реєстрації. Тобто якщо це є 10 осіб, умовно, скажімо, вони визначають у статуті в себе, що загальні збори є правомочними, якщо у них взяли участь 6 людей. Ну, тобто громада 10, загальні збори правомочні можуть приймати рішення. Я розумію, ну а якщо, наприклад, 1000, то це знову ж таки громада індивідуально може в своєму статуті визначати по-різному. Громада визначає в себе, є певні, скажімо, якщо брати паралелі, проводити з цивільним законодавством, якщо проводити аналогію закону, знову ж таки тут є специфіка саме для релігійних громад, то залежно від того, які питання приймаються, в даному випадку говоримо про питання, які стосуються всієї громади, то є такий умовний кворум, це 3/4, наприклад, членів всієї громади. Але тут треба ще юридично довести, що за аналогією ми можемо застосовувати норми цивільного законодавства. Ну, дивіться, але є от деякі коментарі стосовно цього закону, які говорять про те, що громада чисельністю 1000 осіб може визначити у статуті, що для проведення зборів необхідно більше половини, тобто 500 плюс одна особа. Відповідно, 2/3 від цієї 500 однієї особи виходить 334 члени громади. Тобто виходить, що долю 1000 вирішуватиме 334 особи, так? Якщо довести і не ставити під сумнів, що для вирішення такого питання, це, власне, те, що я починала говорити, тому що Цивільний кодекс, він ніби наводить загальні норми взагалі для будь-яких юридичних осіб, так? І ось, якщо відштовхуватись від того, що це питання, яке стосується долі всієї громади, воно потребує більшого кворуму, то можна, ймовірно, але це потребує додаткового аналізу юридичного,
точно, ставити під сумнів, що може бути тільки половина мешканців громади. Тобто, в першу чергу, я би радила кожній релігійній громаді все-таки дивитися у свій статут. Давайте. Якщо в статуті зазначена половина, тобто половина плюс один, значить, так і має відбуватися, бо це не буде суперечити закону. Давайте от подивимось про те, як на практиці відбуваються такі прийняття рішень. Зокрема, от вчора була у нас знімальна група в села Макотерти Рівненського району. Прошу сюжет. Другого лютого прихожани Свято-Миколаївського храму села Півчі з Долбунівського району вирішили перейти до Православної церкви України. Фото зі зборів у себе на фейсбук-сторінці опублікував голова з Долбунівської райдержадміністрації Сергій Кондратчук. Як повідомило в телефонній розмові жителька села Галина Махлюк, участь у зборах взяли мешканці сіл Півчі та Суйми. 110 присутніх проголосували за перехід до Православної церкви України. Ми перед зборами провели опитування по селі, ініціативна група. По двох селах, бо це в нас село Співче і село Суйми. І з цих двох сіл 246 чоловік підтримали перехід. 9 чоловік сказали проти. Також 2 лютого відбулися попередні збори релігійної громади сіл Макотерти та Шостаків Рівненського району. За результатами основних зборів громади 3 лютого 57 осіб підтримали перехід до Православної церкви України. Проти було 18. Єпископ Рівненський, Острозький, Іларіон, поки він не затвердить нам цей документ, ми не маємо права йти в церкву, вимагати ключі, відкривати і там молитись. Є така процедура, згідно закону, не треба ламати замки. Натомість, за словами настоятеля Святопокровського храму отця Володимира, прибічників Московського патріархату у селі більше, їх понад 70. Їхні підписи отець Володимир збирається віднести до архієрея. Там тільки одна є конфесія, то моя, там віснімання конфесії, і ключі у мене, моя конфесія. І ніхто не має мені права і закрити, кроме мене, відкрити і закрити. Для того, щоб закрити церкву, то треба, щоб було прислано через суд і була виконавча служба, яка могла закрити і від мене ключі віддати. Також, за інформацією голови Здолбунівської райдержадміністрації Сергія Кондратчука, у ці вихідні рішення щодо переходу до Православної церкви України прийняли також громади сіл Нова Мощаниця та Буща. Окрім цих релігійних громад, на Рівненщині від початку року про своє бажання змінити конфесійну приналежність заявили ще 7 громад. З них 4 громади у Костопільському районі – це села Диражне, Жален, Мала Любаша та Збуш. Громади сіл Копиткове та Урвенна Здолбунівського районів, а також село Іваннє на Дубенщині. Втім, за словами заступника начальника відділу релігії та національності Рівненської облдержадміністрації Ігоря Соколовського, жодна громада, яка заявила про свій перехід з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, офіційно до Рівненської облдержадміністрації документів на зміну конфесії ще не подавала. Анастасія Бачук, Тетяна Гочмановська, Микола Мельничук, Дар'я Кондратенко. Тема дня. Пані Марія, скажіть, будь ласка, а що говорить закон от у разі таких випадків, коли частина громади, як ми бачимо, 67 присутніх парафіян заявили про свою ініціативу змінити перехід, а відповідно 70 підписали документ, заяву про те, що все ж таки бажають залишитись у Українській православній церкві Московського патріархату? Власне, перше питання, знову ж таки, те, яке ми обговорювали до цього, про кількість тих людей, які мають право прийняти такі рішення. Якщо дана релігійна громада, я не знайома, на жаль, з їхнім статутом, якщо в них є статут зареєстрований і там визначена конкретна квота того, скільки людей можуть прийняти, то так, як ви щойно наводили цифри там про 333 там, від тисячі, ну, так, приклад. То гіпотетично 67 може вистачити для того, щоб рішення вважалося правомочним відповідно до закону. Але, знову ж таки, це не точно, бо треба бачити їхній статут. Скажіть. Далі, стосовно власності. Значить, закон чітко визначає, і, ну, можливо, я б відразу прокоментувала ще ті коментарі, які були далі від представників цієї єпархії.
В першу чергу зміна підлеглості релігійної громади не впливає на зміст права власності та інших речових прав такої релігійної громади, за одним винятком, про який я зараз скажу. Тобто релігійна громада, вона може мати майно або у власності, або користуватися ним, наприклад, за договором, якщо це майно державної власності, то відповідно мати відповідний дозвіл, або це може бути майно там громадської організації чи будь-якої іншої юридичної особи, яким релігійна організація користується. Тобто за загальним правилом зміна підпорядку не впливає на це право власності. Однак є одне застереження, і воно якраз визначене у статті 18 цього закону, а стаття 18, вона регулює питання права власності релігійних громад. Тобто ми говоримо про культових споруд, певно. В тому числі про культові споруди, які знаходяться у власності релігійних громад. Щодо вирішення питання про зміну підлеглості і, відповідно, реєстрації змін до статуту, не може бути вчинені жодні дії на відчуження цього майна. Тобто є певний, назвемо його, мораторій на розпорядження власністю релігійної громади на цей період. Ну гаразд, одна частина вирішила перейти, інша частина вирішила створити нову релігійну громаду. Як вони будуть ділити цю церкву, як вони будуть ділити цю культову споруду? По-перше, залежить від того, з ким був укладений попередній договір. Якщо, скажімо, зберігається релігійна організація, та ж юридична особа, з якою, якщо це був договір, або яка має у власності ці споруди, то вони лишаються просто за цією релігійною громадою. Тут залежить від результатів голосування. Що тобто, чи ми говоримо про поділ взагалі цієї релігійної організації, чи просто частина членів з неї виходить, але релігійна організація, по суті, продовжує існувати, але має інше керівництво. Інше керівництво, як я щойно сказала, не керівництво, а підпорядкування, воно не впливає на право власності. Право власності за неї лишається. Далі вони можуть або, наприклад, за допомогою органу місцевого самоврядування чи за допомогою відповідних державних адміністрацій встановити порядок користування цією культовою спорудою. Чергувати. Так, вони можуть чергуватися. Якщо до громади домовляться між собою, то відповідно така домовленість вона погоджується з боку Міністерства культури. Наскільки я пам'ятаю, якщо ж вони не можуть дійти згоди, тоді вже Міністерство культури, а саме воно відповідальним органом, в даному випадку воно визначає порядок користування. Декілька речень, от що стосується зміни назви, от що стосується положень закону і тих положень, які говорять про те, що потрібно змінити назву. Кого це стосується? Це дуже цікаве питання. Ці зміни вони були ще внесені навіть раніше, ніж ось ці останні зміни 17 січня, вони були наприкінці грудня минулого року. Я, мабуть, почну з того, що трошки більше року тому, 18 січня 2018 року, Верховна Рада вона визнала Російську Федерацію офіційно агресором, і це визнання воно було зазначено у законі. Я не буду довгу назву казати, воно умовно називається цей закон, закон про деокупацію Донбасу. Що ж були за зміни? Значить, я, мабуть, їх постараюсь зацитувати або скоротити трішки. Якщо релігійна організація, вона підпорядковується або входить до структури будь-якої іншої релігійної організації чи релігійного об'єднання, або, скажімо, вона входить до керівних органів цього об'єднання на території іноземної держави, яка законом визнана такою, що вчинила агресію щодо України та або окупувала тимчасову частину її територій, то вона повинна офіційно в назві відобразити і визначити цю приналежність до такої відповідної релігійної організації. Так, і там шляхом внесення змін до статуту. От воно якби є певні ознаки, так, за якими визначається. Так, є ознаки, я їх власне тільки що і означила, тобто що або у статуті цієї української релігійної організації прямо вказано, що вона входить до структури або підпорядковується релігійному центру або управлінню такої держави-агресор. Ну сьогодні це тільки є Російська Федерація, тому власне найбільш гостро стоїть питання про московський патріархат, бо зараз жодна інша держава не визнана. Або тут я хотів би взяти паузу. Чому? Тому що за цими ознаками, наскільки мені відомо, Міністерство культури видало навіть уже готовий список, де перераховує. Там є ще дві ознаки, тобто або по статут самої української релігійної організації, або, наприклад, при дослідженні, вони ж є в публічному доступі, як правило, ці статути, скажімо, статутів релігійних організацій на території Росії, видно, що до її структури входить якась українська релігійна організація. Або те, що я казала про прийняття рішень, тобто якщо представники української релігійної організації, їхнє управління, по суті, прийняття рішень залежить від представників релігійних організацій Російської Федерації. Оце, власне, три ознаки. Міністерство культури визначило громади на Рівненщині. Я прошу дати зображення. У нас є підготовлений слайд. 291 нам показано
є громади, перераховані монастирі. А взагалі, хочу сказати про те, що 568 громад та 14 монастирів Рівненщини мають змінити назву відповідно до нової редакції закону. Міністерство культури оприлюднило перелік релігійних організацій, які діють на території Рівненської області і входять до складу Української православної церкви Московського патріархату. Його сформували за результатом релігієзнавчої експертизи. Це, я так розумію, от по цим ознакам, про які ми щойно з вами і говоримо. Згідно із повідомленням на офіційному сайті Мінкульту, релігійні організації, які потрапили до списку, протягом 3 місяців мають внести у свій статут зміни та вказати, якому релігійному центру вони підпорядковуються. Окрім релігійних громад та монастирів, таку ж перереєстрацію мають пройти наявні у області єпархії УПЦ, МП Рівненська і Сарненська, 2 духовні училища при монастирях у Корці та Городку та 4 братства Рівненської єпархії. Ну і одразу, просто щоб продовжити розмову і дізнатися реакцію, прошу включити коментар юриста Рівненської єпархії УПЦ МП Іллі Іванчука. Прошу коментар. Вказані зміни, вони прийняті з порушенням вимог Конституції України та міжнародних договорів, ратифікованих Україною, зокрема Європейської конвенції з прав людини. Дані зміни стосуються питань саме щодо зміни конфесійної приналежності, переліку документів, необхідних для реєстрації релігійної громади, питань власності та, відповідно, перереєстрації статутів. Всі дії, які спрямовані на порушення вимог законодавства України, за такі дії є кримінальна відповідальність, передбачена статтями 161 та 356 Кримінального кодексу України, а саме розпалювання релігійної ворожнечі та самоправство. Ми не вбачаємо необхідним змінювати назву Української православної церкви. Немає затвердженої процедури і відповідних нормативно-правових актів, які би затверджували і визнавали необхідність в зміні назви для релігійних громад Української православної церкви. Як ви ставитеся стосовно того, що сказав юрист Ілля Іванчук? Чи немає от у цих поправках і у цьому законі від 17 січня названих порушень? Моє ставлення, власне, можу тільки прокоментувати, мабуть, з юридичної точки зору те, що було почуто. Якщо ми говоримо про Європейську конвенцію, то у ній є стаття 9, яка визначає свободу совісті, релігії та віросповідання, і вона має 2 частини. Одна з цих частин говорить про те, що це право, воно може піддаватися певним обмеженням, і вона визначає конкретні критерії. Це або для громадської безпеки, або з метою охорони публічного порядку, для захисту моралі, здоров'я, життя і прав інших людей. В Конституції, в 35-й статті, навіть в самому законі є подібні норми. Там трохи можна їх аналізувати з точки зору права, але, мабуть, не зараз, не в програмі. Але до чого я веду? Тобто, дане право, воно не є абсолютним, як, ну, скажімо, на відміну від права, від свободи, від катувань. Так? Тобто, дане право може бути обмеженим. Раніше я зазначала, що Російська Федерація, вона визнана, і це вже абсолютно встановлений факт, вона є агресором стосовно України. Відповідно, факт військової агресії, знову ж таки, до міжнародного права, очевидно, може свідчити про ймовірне посягання на права і на публічний порядок держави з боку держави, яка є агресором. В даному випадку не є забороненою ця церква на території України. Тобто люди, які хочуть сповідувати цю релігію, вони можуть без жодних утисків далі продовжувати це робити. Йдеться просто про ідентифікацію того, про більш точну ідентифікацію самих назв громад. Тобто я не бачу тут зараз посягання. Є у нас на телефонному зв'язку заступник начальника відділу релігії та національностей Рівненської облдержадміністрації Ігор Соколовський. Пане Ігоре, доброго вечора вам. Доброго вечора, пане Олексію. Ще раз перепрошую за те, що не можу бути безпосередньо у вас в студії. Так, я хотів сказати, що ми вас запрошували, але скажіть, будь ласка, який державний орган повідомляє державна громада у разі зміни своєї підлеглості? Точніше, релігійна громада, перепрошую. Ну, взагалі, кого має релігійна громада повідомляти у разі того, якщо вона приймає рішення про зміну підпорядкування?
будь-яка релігійна громада, любої церкви, любої конфесії, вона завжди повідомляє той орган, який реєструє її статут. Тобто, в даному випадку на території області це Рівненська обласна державна адміністрація. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, станом на зараз, скільки релігійних громад Рівненщини заявили про бажання змінити своє підпорядкування? Наскільки нам відомо, на сьогоднішній день таке бажання виявили і підтвердили на своїх зборах 11 релігійних громад. 4 громади з Костопільського району, 5 громад з Долбунівського і по одній громаді з Дубенського та Рівненського районів. Чи звертались до вас представники громад за консультаціями? Так, зверталися. І що це за питання? Зверталися представники релігійних громад з Костопільського району. Вони цікавилися, які документи необхідно подавати для того, щоб зареєструвати ці зміни, які вони прийняли на своїх загальних парафіальних зборах. На сьогоднішній день набрав чинності закон України, яким закріплені більш ширші і розписаний механізм статті 8 зміни підлеглості, тому що до цього було тільки одне речення в статті 8. От, але, на жаль, поки що ми не можемо дати чітку відповідь представникам релігійних громад у плані того, яким чином, не маючи структури Української православної церкви, Православної церкви України, і ми чекаємо, що будуть затверджені парафіяльні статути, тобто ті статути, які кожна громада повинна у цих випадках подавати до нас. Крім того статуту діючого, який в них є, вони повинні подавати нові статути. Поки що примірника такого статуту, типового, який буде однаковий для всіх релігійних громад по всій території України, незалежно від обласної приналежності чи єпархіальної приналежності, такого статуту немає. От ми чекаємо, тобто, коли буде затверджений такий статут. Ви маєте на увазі, немає зразка, який би ви могли б дати громаді, за яким вони могли б скласти відповідно свій статут, так? Ну, це не ми повинні давати, це повинна давати церква, адже вона повинна на засіданні синоду затвердити цей типовий парафіальний статут, так само, як типові парафіальні статути інших релігійних організацій, тобто монастирів, єпархіальних управлінь, духовних навчальних закладів, місійних товариств, братств, сестринств та інших релігійних організацій. Пане Ігоре, на завершення, бо немає часу, на завершення, чи подавали вам будь-які релігійні громади, про які от ви згадали, 11, які виявили бажання, свої документи? Ні, офіційно ще жодна громада не подавала. А з чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, вони ж розуміють, що двічі потрібно буде тоді документи, якщо вони зараз подадуть, а через день, два, три буде затверджений парафіальний статут, і в них його немає ще, по суті. Цього я статуту. Зрозумів. Ясно. Добре, так, дякую вам, пане Ігоре. Це справа буквально декількох днів, і потім буде ще багато консультацій, і ми, я думаю, ці питання відпрацюємо, і воно дякую. Буде налагоджено. Дякую. Дякую вам, пане Ігоре. Пане Марію, скажіть, от ми говорили, навіть щойно звучало 3 місяці, звучало рік про те, що їм треба змінити в назві. Чи не вбачаєте от ви ці терміни переходу, зміну назви тиском або, продовжуючи цю тему, про яку ми щойно з вами говорили, порушенням прав громадян на вільне віросповідання? Не вбачаю з точки зору права, тому що, знову ж таки, наголошую на тому, що не обмежується саме право на віросповідання. Так? Тобто людина не зобов'язана ніде чітко вказувати і публічно афішувати про те, до якої вона релігійної організації
належать. Тут йдеться про назву самої, ідентифікацію самої релігійної організації як юридичної особи. На рахунок термінів у перехідних положеннях цього закону, які були внесені зміни до закону про свободу совісті і релігійні організації, зазначено, що вони мають час в один рік для того, щоб привести свої статути у відповідність цими вимогами і відповідно зареєструвати ці зміни. Тому дійсно, мабуть, немає потреби якоїсь нагальної зараз дуже поспішати, а краще дочекатися якихось уже внутрішніх канонічних і документів, які відповідають їхньому віросповіданню і в структурі, і вже тоді реєструвати такі зміни. Отже, що робити, підсумовуючи нашу розмову, що робити представникам релігійної громади, які виявили бажання змінити свою підпорядкованість? Вони повинні в першу чергу скликати загальні збори, відповідно до свого статуту, щоб ці збори були правомочні. Тобто чітко люди мають розуміти, скільки людей мають прийти з цієї релігійної громади, щоб збори могли прийняти рішення, яке буде визнане потім легітимним, законним. Далі не менше як 2/3 цих мінімальної кількості від присутніх на зборах повинні проголосувати за рішення так або ні, зміна чи не зміна підлеглості. Після цього вони збирають пакет документів, тобто вони беруть старий статут, оригінал або засвідчену копію, беруть статут у новій редакції, коли вони його зможуть скласти рішення про перехід. І це рішення має публікуватися, до речі, на офіційних веб-сайтах органів влади. Також відомості там про склад керівних органів, тобто то чітко написано в 14 статті для кожного виду релігійної організації, для релігійної громади, що саме вони подають, це також документи про право власності і ті будівлі, якими вони будуть користуватися, тобто або договір, або посвідчені документи про право власності. Вони це все разом подають до облдержадміністрації, якщо це Київ там чи Севастополь, то до міських адміністрацій, та і все. Є далі місяць у органу для того, щоб розглядати ці документи. У випадку, якщо треба якась додаткова експертиза, вони можуть радитися із спеціалістами самих громад, із спеціалістами залученими додатковими. Тоді цей строк може бути продовжений до 3 місяців розгляд. Оце ще, можливо, де ще фігурує 3 місяці, так? І потім є 10 днів для того, щоб повідомити про результати такого розгляду. Тобто, якщо громада, скажімо, отримує відмову у реєстрації, вона має право оскаржити її у порядку цивільного процесуального кодексу, як і взагалі будь-які інші питання, які пов'язані з діяльністю релігійних громад, по суті.